На прошлой неделе стало известно, что боксер Владимир Кличко наконец-таки стал папой. Ну а его брат, городской голова Киева, соответственно, дядей. Да, девочка маленькая родилась. И вот на прошлой неделе еще появилась очень странная, Вася, информация о том, что парочка Кличко-Панатьери расстаются. Ну это же бред какой-то, только ребеночек родился, а журналисты уже такое придумывают. Ну, наверное, может, сам Владимир, либо его брат опять нечетко выразился, либо его неправильно поняли. Вот разгадать такие загадки семьи Кличко попыталась шоумания. Світ завмер в очікуванні. Народження нащадка Володимира Кличка. Минулої п'ятниці мало не всі українські та російські ЗМІ оголосили, що американська акторка Хайден Панетьєрі нарешті подарувала боксерові довгоочікувану донечку. Журналістів збив з пантелику опублікований у четвер у твіттері Кличка-старшого запис. Із хвилини на хвилину я вперше стану дядьком. Чекаю новини з США від Володі та Хайден. Все замечательно. Он, как всегда, в боевом настроении. Морально і фізично готов на все 100. На ранок про цю новину сурмили всі. Інформацію про народження доньки Кличка опублікували навіть на сайті Національного олімпійського комітету. Втім, за кілька годин її звідти прибрали. Бо офіційного підтвердження радісної події ні від щасливих батьків, ні від зіркового дядька не було. Пізніше офіційні джерела, як от піарник Кличко Фондейшн Владислав Ноздрачев, взялися спростовувати інформацію. Я поки не можу опровергнуть или підтвердити інформацію о родах Хайден, но с уверенностью могу сказать одно – она еще не родила. Єдине, що підтвердило офіційні джерела – народжуватиме Хайден у Сполучених Штатах, і Володимир буде поруч із нею. Про дарунки, якими маля обсипають з голови до ніг, поки що не повідомляють. Єдине – фонд братів Кличків уже підготував крихітці ось такий мімішний дарунок, який досі чекає появи маленької зірки на світ. У прес-службі Кличка-старшого теж запевнили, що маля ще не народилось, і спростували інформацію про розставання пари. Новину про розрив стосунків між спортсменом та акторкою поширили у пресі за кілька днів до дезінформації про пологи. І схоже на те, що це спроба відволікти увагу від однієї важливої звістки – іншою. Мовляв, не звертайте уваги на закордонні ЗМІ, які пишуть, що Кличко і Панетьєрі розсталися. Говоріть краще про народження немовляти. Утім, здається, не все в ідеальної на публіці пари гладко і поза камерами. Як пишуть американські ЗМІ з посиланням на друзів боксера і акторки, вони рідко бачаться, а коли зустрічаються, все частіше сваряться. Вагітна зірка та її наречений сварилися декілька місяців. Частково через дискомфорт Хайден – сплеск гормонів під час вагітності. У такій ситуації весілля може не відбутися взагалі. Нагадаємо, пара познайомилась у Нью-Йорку на одній з вечірок. Та півтора року була разом. Володимир, за даними ЗМІ, навіть освідчився акторці. Але у травні 2011-го закохані попрощалися. Офіційно причиною розриву обоє наче під копірку називали життя на різних континентах. Я ценю Хайден как человека и уважаю как женщину. И я верю, что мы сможем сохранить дружеские отношения. Пусть мы больше не пара, но относимся друг к другу с огромной симпатией и уважением. Мы пережили много счастливых моментов и сделаем все, чтобы остаться друзьями. Упродовж наступного року Хайден зустрічається з футболістом Скотті Макнайтом. А коли вони розсталися, на горизонті 23-річної білявки знову постав 36-річний боксер. Декілька спільних відпусток, романтичні фото на пляжі і звістка про майбутнє весілля, а у травні 2013-го – про вагітність. Хайден завжди охоче розповідала про майбутню донечку. І що крихітку назвуть інтернаціональним іменем, і що вона з нетерпінням чекає саме дівчинки, бо знає, як її виховувати. Я цілком готова взяти на руки мою маленьку дівчинку. Я стану дуже відданою матусею. Я у захваті від того, що у мене буде дівчинка, бо відчуваю, що багато знаю про те, як виховувати сильну жінку. Я сама дуже сильна. І гадаю, моя донька теж такою буде. Якою виросте дівчинка, навіть намагалися передбачити наші генетики. Ребенок от Хайдена Владимира буде к 16 годам иметь темный цвет волос, ближе к темно-русому. Будет иметь, скорее, по всей видимости, более карий цвет глаз, сглаженный подбородок, достаточно выраженные скулы, овальное лицо, но с тенденцией к вытягиванию, и достаточно высокого роста для женщины 170-180 сантиметров. То есть такая красотка получается? Да.
У нее не будет склонности к полноте. Она будет достаточно стройная, высокая, красивая. Я думаю, что если родители меня слышат, то им понравится наш прогноз. А от прогноз лікарів стосовно пологів, як пише преса, не надто веселковий. За вагітність 25-річна акторка з ростом 1,53 м набрала аж 18 кілограмів. І найімовірніше народжуватиме не сама, а за допомогою кесаревого розтину. Про оголошене пресою та очікуване прихильниками весілля теж не йдеться. Спершу Хайден не збиралася заміж за Кличка через криваві події на Майдані, анексію Криму та війну Росії з Україною. А тепер через те, що не хоче у весільній сукні скидатися на велику гору. Проте, чи підуть Володимир і Хайден під вінець, і нарешті, чи разом вони виховуватимуть малечу, ми вирішили спитати в одного з найсильніших екстрасенсів України – Віктора Олександровського. І той, м'яко кажучи, нас шокував. Я людей на даний момент в місті не бачу, ні Володимира, ні Хайден. Тобто, таке відчуття, що між ними дійсно є розрив. Ну а судя по Таро, их связывают в большей степени финансовые и деловые отношения. Если у них какие-то чувства между собой, особо нет. Особо такого ничего я не вижу. Шоковані? Далі більше. Олександровський переконаний, саме Хайден була ініціатором їхнього з Володимиром розриву. В большей степени я вижу это как предательство именно с ее стороны. Утім, на спілкування Володимира з донечкою це, на щастя, не вплине. Заінтересованість Володимира в ребенку є. Це не ілюзія. Тобто тут любов може бути к її ребенку, скажімо так, ніж к ній самій. Будете Володимир допомагати ребенку? Ну, якщо говорити о ребенку, то карта міра випадає. Тобто ребенок родиться, вероятніше, здоровим. И обеспечение именно ребенка возьмет на себя Владимир. Сподіваємося, що вже скоро маля побачить світ. І якщо пара, як переконують екстрасенси, дійсно більше не разом, то крихітка зможе повернути у їхні стосунки мир і любов.